А зараз до нас доєднується Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю. Не знаю, чи бачили, чи чули ви наш попередній сюжет про Харківщину, про знову удари, обстріли Харкова. От, але давайте поговоримо про наслідки окупації Харківщини, про те, як зараз відновлення відбувається. От з початку вересня ЗСУ звільнила майже усю Харківську область. В МВС повідомляли, що майже вся з наступного дня за військовими туди заходили поліцейські. І є нині на всіх доокупованих територіях, у всіх населених пунктах представники силового відомства. З чим вони зіткнулися, з чим до них звертаються люди? Окей, давайте так. Якщо ми говоримо зараз по міністерству, у нас працювало три головні відомства. Я зараз не говорю там про, наприклад, про Національну гвардію України, яка брала участь безпосередньо у звільненні цих територій, в тому числі допомагає зараз по зачистці ще певних територій. У нас є три основні органи, які зараз працюють на деокупованих територіях. Перше, це ДМС, яка допомагає, вже відкрила свої сервісні центри для громадян, які втратили там свої паспорта, документи під час військових дій. Вона допомагає відновити документи. Також Національна поліція України. Національна поліція України, по великому рахунку, дві основні зараз задачі. Перше, це встановлення порядку безпосередньо на цих територіях. По-друге, ну, в тому числі зачистка, спілкування з громадянами. Органами Міністерства внутрішніх справ було створено 13 фільтраційних центрів для спілкування з громадянами, для того, щоб виявити, чи немає серед місцевого населення там переодягнутих солдат Російської Федерації, чи немає там диверсійно-розвідувальних груп, чи немає там, наприклад, причетних до колабораціонізму, і йде перевірка безпосередньо на це. А друга велика задача Національної поліції України – це, звичайно, збір всієї доказової бази, де ми формуємо всі кримінальні, відкриваємо кримінальні провадження, а потім передаємо відповідні компетентні органи. Тому що наша задача не менш важлива, як перемога, в тому числі на фронті, потім доказати це все безпосередньо на юридичному фронті, довести це до міжнародного трибуналу, до міжнародного кримінального суду, а в тому числі до різних судових процесів в різних країнах. Це буде вже, в принципі, як прецедент, як ми і бачили це після Нюрнбергського процесу, після Другої світової війни. І в тому числі, звичайно, це подекуди зачистка самої території. І наші ДСНСники, які першими заходять після наших Збройних сил України для того, щоб розмінувати території. Зараз проводиться активне розмінування біля 50 гектарів уже розмінованої території. Працює біля 200 ДСНСників, там майже 60 одиниць техніки для того, щоб створити безпечне середовище на деокупованих територіях. Зараз по щиро ми говоримо про населені пункти, про основні артерії, там шляхи і так далі. І от зараз це в принципі робота безпосередньо ведеться. Також, якщо ми згадаємо про Національну поліцію України, у нас працює понад 27 слідчо-оперативних груп на місцях, ви знаєте, масового поховання безпосередньо, проводиться ексгумація тіл, щоб знову ж таки потім це все довести на міжнародному фронті. І також, якщо ми говоримо, скажімо такі, про волонтерський фронт, то триває відбудова. Наш проект «Добробат» також зайшов вже на деокуповані території. Вчора ми стартували в селі в Чугуївському районі. Там почали проводити роботи безпосередньо. Я, відповідно, завтра також відправляюсь туди з великими, скажімо, вантажівками гуманітарної, в тому числі, допомоги. І ми будемо допомагати відбудови спочатку Балаклеї, потім Ізюму. Ізюм, звичайно, більш зруйнований, але там є ще певні моменти, чому ми зараз ще не можемо там працювати. Але знову ж таки, наша задача відбудувати всю країну. Знаєте, у нас є такий певний слоган, який десь пересікається з нашими Збройними силами України. Ми разом і воюємо, і разом відбудуємо. Ми єдині, як ніколи, як країна, і ми однозначно допоможемо всім нашим громадянам і однозначно звільнимо наші всі території. А тепер давайте докладніше. От по всьому, що ви казали, перше, це ви сказали за злочини. Чи можна їх розбити на якісь основні групи, що фіксують поліцейські, з чим звертаються люди? Дивіться, якщо ми візьмемо в цілому, у нас майже 34 тисячі відкрито кримінальних проваджень. Це кримінальні провадження, там злочини, вчинені солдатами Російської Федерації безпередньо. Звичайно, безперечна більшість, в тому числі і на деокупованих територіях, це є така стаття «Порушення правил та звичаїв війни».
Це перша найбільша насправді стаття, яку ми зараз відкриваємо. Звичайно, є достатньо велика кількість. У нас понад 30 справ уже відкрито по колабораціонізму, а в цілому по Україні близько 1400 справ. Тому знову ж таки, ми повинні розуміти, що цей процес він не має в певному роді певного кінця, тому що ми продовжуємо спілкування з людьми, продовжуємо збір доказової бази, збір якихось документів, обслідування цих територій. Тому знову ж таки, ми будемо в подальшому це фіксувати. І, звичайно, ми повинні розуміти. Я би не хотів зараз там когось лякати. Ми по об'єктивним причинам ще не знаємо, що нас чекає попереду, тому що тільки ми розуміємо, що ми звільняємо певні території, нас там чекають, я навіть не знаю, як це називати, ці, скажімо, вчинені злочини солдатами Російської Федерації. Тому, знову ж таки, ми проведемо максимум для цього, щоб повторити Нюрнберзький процес, щоб зібрати і акумулювати абсолютно всю доказову базу, для того, щоб ми потім могли всіх, не тільки військових в тому числі, а й політичне керівництво Російської Федерації притягнути до відповідальності. Розмінування, про яке ви вже згадали, військовослужбовці, які звільняли Харківщину, з якими нам вдалося поспілкуватися буквально через кілька днів після того, повідомляли, що росіяни, відступаючи, підступно мінували квартири, будинки, використовували при цьому навіть живих домашніх тварин. От про які ще випадки ви можете розповісти? Чому питаю? Не знаю, чи є там інтернет на цих територіях, чи є телебачення, але все ж таки, щоб люди просто почули і щоб вони були обережними, на що їм звертати увагу. Зв'язок на більшості території вже відновлений. Звичайно, проводиться в тому числі робота безпосередньо. Ви повинні розуміти, що в нас є можливість комунікувати практично зі всіма громадянами, тому що йде в тому числі там активний розбір гуманітарної допомоги, взагалі там кому необхідна медична допомога, інша допомога. Можливо, хтось попросив, в тому числі органами ДСНС здійснюється евакуація, в тому числі хтось, наприклад, хто втратив, в тому числі житло і так далі. Тому знову ж таки, ми звичайно про це постійно комунікуємо і показуємо. Ви повинні розуміти, є там одне, скажімо, таке правило, про яке там знають і військовослужбовці, знають там інші формування, до яких ми постійно доносимо. Не можна нічого трогати без піротехніки, поки не зайдуть безпосередньо, скажімо, наші розміновувачі, тому що ми знаємо це вже на прикладі, в тому числі там і Київської області, мається на увазі там Бучі, Ірпіня, що вони залишають велику кількість неприємних сюрпризів для наших солдат, і вибухівка може бути будь-де завгодно. Вона може бути, звичайно, в тому числі двері, це іграшки м'які і багато чого іншого. Тому особливо, де в тому числі, де ми заходили, скажімо так, на місці їхнього розташування, да, їхні такі, я б назвав, не знаю, це лагеря чи як це назвати. Особливо в тому числі там. Тому що дуже часто раніше у нас були випадки, коли, звичайно, солдати хотіли б взяти собі якийсь, умовно називаємо це, такий трофей залишити на пам'ять, але ці місця є достатньо сильно також замінованими. Тому, знову ж таки, спочатку проходять Збройні Сили України разом з Національною гвардією, з іншими військовими формуваннями. Після цього першими заходять наші піротехніки. І важливо момент дати час їм для того, щоб провести це розмінування, створити це безпечне середовище, щоб подалі працювати. Ми також повинні розуміти, що працюють не тільки піротехніки ДСНС, а також і роботехніки Національної поліції України, також Збройних сил України. Та це просто трошки інше вже безпосередньо йде розмінування. Саме органами ДСНС здійснюється саме гуманітарне розмінування, те, яке покликано створити безпечне середовище, в першу чергу, для громадян в населених пунктах. І про відбудову, про ремонт, скільки людей залучено у цей процес, наскільки швидко гуртуються волонтери, і знаєте, от головне, наскільки реально підготувати ці території до зими, чи зможуть люди там дійсно перезимувати, чи можливо взагалі опалення на цій території? Дивіться, в загальному можу сказати, що у нас, якщо ми говоримо про волонтерський проект «Добробат», уже понад 38 тисяч добровольців. Працюємо в 5 областях. Стартували на кінець таки, в тому числі і Миколаївську область з роботами. Зараз працюємо на деокупованій території Харківської області. Зараз, в першу чергу, відверто кажучи, проводиться робота
по заміні вікон, і дуже часто вони навіть, скажімо, не міняються на вікна, а в першу чергу забиваються зараз ДСП, і проводимо безпосередньо ці роботи. Тому що, знову ж таки, все ж таки ми повинні розуміти, що ці території є достатньо, скажімо, якщо ми говоримо, наприклад, про Ізюм, достатньо близько до лінії фронту, і там ще є певна, скажімо, зберігається певна небезпека в тому числі. Тому, знову ж таки, там про якусь будову, відбудову там поки що не приходиться говорити, але ми однозначно скоро перейдемо і туди. Знову ж таки, я повторюсь, для тих, в кого там втрачене повністю житло, ми пропонуємо евакуацію органами Державної служби надзвичайних ситуацій, проводиться безпосередньо ця евакуація до, скажімо, таких до гуманітарних хабів, де більш спокійно, де можна в тому числі там переночувати, потім громадяни можуть вирішувати, куди вони далі поїдуть, тому що їх є достатньо велика кількість як по Україні, так і в принципі за кордоном. От, і ця робота вона постійно проводиться. По опаленню не готовий вам сказати, тому що є надзвичайно велике. Я можу зараз сказати, що воно буде, а його може знову ж таки не бути. Ми повинні розуміти, що є певна ще загроза, і ця загроза зберігається не тільки на деокупованих територіях, а по всій території України, тому що ми переконані, що у Путіна, і ми вже працюємо в тому числі превентивно на підготовку цього всього, можуть завдаватись так називаємо ракетні удари безпосередньо, скажімо, коли вже наступлять холодні пори по нашим ТЕЦкам або по іншим об'єктам такої критичної інфраструктури. І в тому числі це може означати, що там, умовно кажучи, без опалення, в тому числі може залишитися інші великі міста. Але я можу сказати, що ми вже готуємось до цього, як військовим планом мається на увазі нашими силами протиповітряної оборони, так і, скажімо, певними планами Б, я не знаю, перестрахування. Ви знаєте, наприклад, там київська влада вже закупила там горючо-мастильні матеріали, також закупила велику кількість генераторів. Ми також готуємось до цього. Тому знову ж таки зробимо все максимально для того, щоб наші люди зустріли цю холодну пору в сухості і в теплі, і зробимо для цього все максимально можливе. Я вам дякую за розмову. Вдачі вам у вашій добрій справі. До нових включень. Це був дякую навзаєм. Це був Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ.